79 років триває протистояння ткачів та лелек. Уже два сезони поспіль вони обмінюються перемогами з рахунком 2-1. Звісно, обидві команди не відмовилися б від ще однієї такої звитяги. Але обом так пощастити не може. На Групама Стейдіум буде надзвичайно безкомпромісне протистояння. Дивіться на Мегого сьогодні о 21:45. Ліон, Страсбур. Дербі де ла Комунідад – одне з найпринциповіших у Іспанії. На Месталії ми побачимо ще одне підтвердження цього. Дивіться на Мегого завтра о 22:30. Валенсія, Вільяреал. Рафаеле Палладіно на чолі Фіорентини зустрінеться зі своєю колишньою командою. Він поганенько почав сезон, без перемог у двох стартових турах. Чи вдасться здобути дебютну проти Монци? Дивіться у неділю, 1 вересня о 19:30. Фіорентина, Монца. Збірна України перед стартом в Лізі Націй УЄФА має шалену мотивацію. Лише максимальний результат в групі може суттєво покращити наші шанси на потрапляння на чемпіонат світу в Північній Америці. Перший суперник – албанці, що вкрай достойно виступили в надважкій групі на Євро-2024. Вмикайте футбольне в суботу 7 вересня о 21:45. Україна-Албанія. Ексклюзивно на Мегого. Culture. Style. The all-new. History? History. Welcome to Liga McDonald's. Here is the home of Liga McDonald's. The best of Liga McDonald's is here. Рятуйте! Якщо ми залишимось, ми загинемо. У мене є план. До цього турніру ставляться дедалі серйозніше. Андердоги прагнуть показати себе проти фаворитів. Визнані гранди бажають стати найкращими і виграти трофей. Хто здатний змістити Іспанію з трону? Мегого – офіційний мовник Ліги націй УЄФА.